Є надзвичайно важливою заява пана Курта Волкера про те, що в жодному контексті, в жодному відсотку не можна вважати ситуацію на сході нашої країни як громадянським конфліктом. Він абсолютно чітко, кришталево чітко сказав, що це інтервенція Російської Федерації. І вона припиниться виключно тоді, коли Росія припинить діяти в агресивний спосіб порушення міжнародного законодавства і угод, які діють між Україною і Росією, і діють в рамках міжнародних угод, яких діють всі цивілізовані країни. Тобто чітко підтримана позиція української діючої влади, яка визнала на рівні законодавства, що Росія є агресор, і поклала на Російську Федерацію відповідальність за стан справ і речей на тимчасово окупованих територіях. Це перша теза. Друга. Також прозвучала абсолютно чітка позиція послідовної підтримки зусиль української влади по спроможності захищати нашу територію і відстоювати її. В тому числі не тільки за дипломатичним, але й за військовим контекстом. Йдеться про не тільки передачу новітніх комплексів, рівних яких нема у Російській Федерації, ракетних комплексів «Джавелін», які здатні нищити російську ворожу техніку, але й про те, що Сполучені Штати в будь-яку мить готові надати і ще більшу кількість необхідної техніки, якщо тільки будуть бачити, що Російська Федерація буде продовжувати, як зараз, станом на вчора і станом на сьогодні, активізацію силової, використання силового варіанта, як єдиного можливого у провадженні своєї агресивної зовнішньої політики. Тобто йдеться про абсолютно чітку послідовну консолідовану позицію наших союзників Сполучених Штатів у підтримці України і в засудженні дій Російської Федерації як країни-агресора. Я бачу в цьому абсолютний позитив.